у штаб-квартирі міжурядової міжнародної організації винограду та вина 27 лютого 2013 року відбулася презентація-дегустація зразків української продукції виноградно-виноробних підприємств корпорації «Укрвинпром». Організатором заходу виступила корпорація «Укрвинпром» і Міжнародна організація винограду та вина за підтримки посольства України у Французькій Республіці. Україна має неабияку історичну спадщину та природний потенціал для розвитку виноградно-виноробної галузі України. І про це мають знати в усьому світі. Корпорація «Укрвинпром» захищає інтереси вітчизняних виробників, входить до складу Комітету європейських виробників вин та регулярно ініціює заходи зі сприяння розвитку галузі. Рішення про проведення презентації дегустації зразків української виноробної продукції у штаб-квартирі МОВ було прийнято Радою «Укрвинпрому» з метою популяризації української продукції за межами України. Проведення зазначеного заходу у штаб-квартирі авторитетної міжнародної міжурядової організації, членами якої є 44 виноробні країни світу, сприятиме зміцненню позитивного іміджу України як виноробної держави та підтверджує високий рівень якості вітчизняної виноробної продукції. Програмою заходу було передбачено презентація історії та сучасного стану виноградно-виноробної галузі України, показ презентаційного відео про українських виробників-учасників заходу та їхню виноробну продукцію, урочиста передача виноробної продукції українських виноградно-виноробних підприємств до винотеки МОВ, дегустація кращих зразків продукції учасників заходу під час фуршету, спілкування у неформальній обстановці з гостями заходу, локальні дистриб'ютори, представники торгових мереж, винороби, експерти, преса тощо. Загалом було представлено 26 зразків продукції, вироблених підприємствами «Масандра», «Артемівськ Вайнері», «Інкерманський завод марочних вин», «Ужгородський коньячний завод» до «Марочних коньяків Таврія». За словами першого заступника гендиректора «Укрвинпрому» Володимира Кучеренка, який проводив презентацію-дегустацію, ця подія значима для України, хоча б тому, що за останні 90 років такої честі презентувати свою виноробну продукцію у штаб-квартирі МОВ не удостоювалися ні Радянський Союз, ні жодна з його республік. Високу оцінку заходу дав гендиректор Міжнародної організації винограду і вина Федеріко Кастелучі. Презентація дегустації українських міцних, сухих, ігристих вин і коньячних напоїв підтвердила, що ваші винороби заслужено отримували медалі на різних високих міжнародних конкурсах. Більше того, найкращі зразки з дегустованих посіли гідне місце на полицях енотеки МОВ. Особливі кліматичні умови та технології виробництва – своєрідна емблема успіху та захисту від підробок у країнах третього світу, переконаний фахівець. На думку посла України у Франції Олександра Купчишина, більшість гостей, а це професійні дегустатори, дипломати, ресторатори, дистриб'ютори, члени асоціацій, представники торговельних мереж, журналісти, позитивно відгукувалися про смак вина і коньяків з українською маркою. Тож, за прогнозами дипломата, цей захід сприятиме поглибленню торговельно-економічної співпраці між країнами і зміцненню іміджу української виноробної продукції в Європі. Я від імені корпорації «Укрвинпром» хочу щиро привітати вас на даному мероприємстві. Хочу побажати нам з вами успішної співпраці. Віце-президент корпорації «Укрвинпром» Володимир Гісим зауважив те, що під час презентації дегустації ніхто не порушував питання щодо правомірності використання географічних назв «Коньяк України» або «Шампанське України». Адже за узгодженим протоколом представників виноробної промисловості ЄС та України 24 березня 2011 року в Брюссель, де наших виноробів представляла корпорація «Укрвинпром». Представники промисловості Євросоюзу визнали історичну спадщину, культурні традиції української виноробної промисловості і погодилися, що наразі Україна може використовувати кириличні транслітерації деяких чутливих географічних зазначень ЄС – Херес, Порто, Мадера, Кагор, коньяк та шампанське на внутрішньому ринку у межах міжнародного права.